Олег, розкажи, будь ласка, про цей камін. Про цей камін. Виробник даного каміна – це компанія Brunner. Це є панорама витягнута вперед. Ширина становить 88 см. Він класно підійде для проєктів, в яких потрібно зонувати приміщення. Також варто звернути увагу на конструкцію каміна. В такому форматі підвішеному дозволяє створити ефект легкості. Хочу показати, наскільки зручно ним користуватися. Дверцята гільйотинного типу, що дозволяє отримати більш комфортне використання каміна, коли ми закладаємо дрова. Коли нам потрібно буде обслуговувати камін, скло каміна відкривається в сторону. І про безпеку згадати. Є спеціальні клавіші для блокування дверцят каміна, коли є в будинку дітки, дверцята блокуються. Тепер про контроль подачі повітря. Контролюється лише одним регулятором. Повертаємо вправо, зменшуємо інтенсивність горіння каміна, повертаємо вліво, збільшуємо. В комплекті з каміном йде спеціальна монтажна рама. Ця рама може витримати навантаження до 250 кг. Тобто, як ви можете це використати? Це може бути велика широкоформатна плита, тобто плиту можна буде поставити на цю раму. Якщо вам подобається дана форма каміна і ви хочете втілити в життя такий проект в себе вдома, звертайтеся в компанію Камінцен. Ми знаємо все про каміни, ми маємо великий досвід роботи, ми вам в цьому допоможемо.